Для солдата головне, аби вдома чекали. Тим паче, коли ладні допомогти усім, що мають. Мешканка Кривого Рогу Юлія відправляє коханому чоловіку пожитки, теплий одяг, взуття, а головне – привіт від маленького синочка, який чекає на татка вдома. Мені дуже часто дзвонять, особо нічого не розказують. Як сім'я, як дитина, як здоров'я. Мені головне, як подзвонив, сказав, що він жив, здоров. Це найголовніше. Ну і чекаємо, спрашуємо, єдиний питання – коли додому? Аби кожен солдат був одягнутий, нагодований та мав необхідне для бойових дій спорядження, у місті діє спеціальний штаб, який підтримує зв'язок напряму із командирами військових підрозділів. На потреби військових реагують одразу. Із Кривого Рогу на Донеччину вже неодноразово відправляли бронежилети, радіостанції, ліхтарі та багато іншого. На сьогоднішній момент ми зорганізували поїздку. Юрій Григорович розмовляв з командиром батальйону напряму. Він передав те, що необхідно. Тому ми приготували два автомобілі. Один КАМАЗ тентований, один Урал для наших воєнослужащих, 230 теплих курточок, 60 бронежилетів і 60 ще нам ізготовлюють, будемо везти, радіостанції, консерви, там 3,5 тисячі сигарет, вода 2 тонни, ну і інші продукти питання, які нам обозначив на сьогоднішній момент командир батальйону. Попередню партію допомоги від земляків відправляли тиждень тому. Перші передачі збирали досить спонтанно. А вже наступного разу батьки вояків та інші небайдужі містяни принесли стільки посилок, що довелося замовляти додатковий транспорт. Цього разу в зону АТО відправилися 4 вантажні автомобілі. 2 вантажівки, пристосовані до складних умов, місто залишить військовим. І вже за тиждень знову повезуть землякам необхідні речі, ліки, спорядження та посилки від рідних. Самое главное, то, что мы везем, это то, что дорогое, это посылки от родных и близких, когда кусочек домашнего уюта и тепла попадает в палатку на блокпосту, это, наверное, самое то, что их согревает. Криворізький район також долучився до доброї справи. Представники райдержадміністрації кажуть, усі зусилля заради миру у нашій країні. Необхідно також відзначити активну позицію підприємців району, сільгосптоваровиробників. Машину надали підприємці агрофірма нашого району. Буквально за 2 години вона ще працювала на інших роботах. Сьогодні вона, вже бачите, знаходиться під загрузкою. Кожне господарство, хто чим може, хто коштами, хто продуктами харчування, в кого що було. Хто чим може, намагаються допомогти землякам-героям і прості мешканці. Не лише ті, у кого хтось із рідних нині захищає батьківщину, а й усі, кому не байдужа доля країни. Що привело? Чувство солідарності, патріотизму, мабуть, і біль за наших дітей, тому що у мене теж син, зять, племянник такого возраста. Ну, поки не... Сусіди пенсіонери дали гроші, 500 гривень. Сами купили. Передаємо нашим дітям, щоб відставили Україну. Ми з Жовтих Вод, я председатель Жовтоводської громадської організації «Афган», приготували невелику допомогу, приготували карімати, приготували питання, приготували біноклі. Кстати, там і жовтоводці знаходяться теж в широкому батальйоні. Крім того, що в молитвах купляємо прибори нічного бачення, біноклі, купляємо їжу, то, що хлопці просять, фонарики, бритви, цукор. Каву. Нині наші земляки на Сході вже отримали теплі речі, армійське спорядження та посилки від рідних. Напевно, вже встигли поласувати кавою та халвою з Криворіжжя. Час та місце збору наступної партії допомоги можна знайти в інтернеті, у соціальних мережах та на інформаційних сайтах міста. Усе, що люди приносять для наших вояків – від щирого серця. Але найбільше і у тилу, і в зоні АТО всі сподіваються, що нарешті військові дії закінчаться і більше не знадобиться зброя та сухпайки.